Вітаю, це Мемарня на Апостроф ТВ. Мене звати Олег Булах. Усе, з чого сміялися протягом тижня, далі у моєму викладі. Поїхали! Українська ДРГ чи брянські визволітелі? Російські чиновники і пропаганда так і не визначились, хто ж опинився на Брянщині, розстріляв автівку і ще нібито у полон взяв місцевого фельдшера. Навіть ведучі новин ледь стримувалися від сміху, коли зачитували сценарій цього бойовика. І новості з пам'яткою «Молнія» із Брянської області. Українські диверсанти проникли в Климовский район і обстріляли машину. Как сообщает губернатор Александр Богомаз, один человек погиб, ранение получил 10-летний ребенок. Повз терор під Брянськом не пройшов навіть страшний західний гендер. Адже до лікарні за свідченнями місцевих ЗМІ потрапив хлопчик. А от виписували уже дівчинку. Щоправда, дехто її навіть завчасно поховав. Утім, це не біда. Що ж, вартує людське життя на Росії. Що далі, то цікавішою ставала історія. Виявилось, що Брянськ атакувала зовсім не українська ДРГ, а російська визволітельна. Ми, бойці Русского добровольчого корпусу, записуємо це відео із Брянської області. Ми прийшли сюди не як ДРГ, а як освободительна армія на свою рідну землю. Ми прийшли сюди, щоб вас освобождати. Призываем вас, возьмите оружие и боритесь с путинским кремлевским кровавым режимом. Звичайно ж, на подію відреагувало вище політичне та військове командування Росії – загони Путіна. Бабульки-фанатки бункерного діда закликали не обманювати пересічних росіян і визнати ЗСУ, ГУР та СБУ терористами. Отряди Путіна узнав нападіння на Брянську область, быстро собрались и решили, что нашей Думе во главе с Володиным надо признать эти организации ВСУ, ГУР и СБУ признать террористами. Мы не можем больше терпеть это, такое безобразие, только террористы, а у нас эта организация запрещена. І тут Остапа понесло. За лічені години мережа просто вибухнула мемами про українську ДРГ у Брянську. Здебільшого гадали, хто ж організував таку успішну операцію. Тут і відомий на всю країну кіт Кирила Буданова, і ОПЗЖшники у складі диверсійної групи, і навіть п'ятий президент Порошенко. Чути українську мову. Командир групи чітко сказав дівчинці, розповів вчительки. Нема сечі терпіти ці борошна. Тепер це українська земля. Скоро підлога вашої країни буде наша. Спокійно. Насправді то вагнерівці через Брянщину додому вертаються. Мальчик, водочки нам принісі. Російське ППО що на фронті, що на території Рефії, далеко не на найвищому рівні. Тож власну систему протиповітряної оборони вирішив розгорнути заступник головнокомандувача сухопутних військ РФ, друг Суровікіна та екс-уповноважений представник Путіна Олександр Матовніков. Наступні кадри витримують не всі, тож закликаю відійти від екранів дітей та людей зі слабким серцем. Олександре, ну ви вже чи хрестика зніміть, чи труси вдягніть. Розуміємо, що на Росії мобільні системи ППО в дефіциті, але ж навряд чи бабусь, яких схопить інфаркт від вашого стриптизу, вони захистять. До речі, в оголеного генерала, окрім стриптизу, є іще одна пристрасть. І це ніхто інший, як лідер Чечні Рамзан Кадиров. Дуже красива пара проводить разом чимало часу. То карасів із річки тягають, то пікніки на травичці влаштовують.
Але злі язики Z-каналі вирішили втрутитись у їхні стосунки і виклали компрометуюче відео з Матовніковим. Для Дундуна це стало справжнім ударом, адже кадри були не з його телефону. Генерал Матовніков, герой РФ, показав, на чому крутить путінську СВО. Терміново Росію, Санкт-Петербург і навіть Путіна доведеться перейменувати. Бо ж кремлівський диктатор власноруч підписав закон, який забороняє спілкуватись іноземною мовою та використовувати лайку. Оце халепа. Саме слово «Росія» грецьке, «Федерація» латинське, а «Омськ» взагалі татарське. Цар теж латинського походження. Це покалічене Цезар. Цезар, так само як король, найімовірніше походить від імені Карла Великого. А ось усі слова з корінням «х» слов'янського походження. Та не біда, для посади Путіна українці запропонували свої назви. Хан Орди, цар усієї Московії, боярин від боярішника та просто «кхе-кхе», пишуть у коментарях. Як була острий, так і остається. На острые, извините, острые текущие финансовые проблемы есть. Культ туалетів на Росії виходить на новий рівень. Якщо раніше родичам чмобіків віддячували пельменями чи овочевими наборами, то цього разу місцева влада перевершила своїм креативом. Жительці Краснодарського краю, чий син став гарматним м'ясом, дісталися дерев'яні двері для її вуличного туалету. Місцева влада не посоромилась похвалитися своєю щедрістю у соцмережах і показала колаж до та після. До речі, подарунок цей із патріотичним підтекстом, адже на дверях красується символ Z. Родзинкою стали коментарі під цим дописом. Акуратно зробили, молодці. Одразу видно, що на дворі 2023 рік. Сучасні технології, обладнання і майстерність дозволяють якісно і гарно зробити вуличні туалети. І навіть букву Z не забули на видне місце вліпити. Раніше зазвичай цю зю із внутрішнього боку робили, як основа кріплення для дошок. А тепер усе шиворіт на виворіт. Все як треба у рашці. Схоже, що сумнозвісні Z на дверях туалету зраділи не всі. І запропонували для російського сортиробудівництва бюджетніший варіант. Дивіться мене за подробності. Я спросив, де туалетні кімнати в перерві. Мені показали двері з буквами WC. Я спросив, а це для дам чи для джентльменів? Мені сказали, у нас все общее. Я не повірив, але на самом деле було так. А от російським мобілізованим, яким врешті вдалося повернутися з війни живими, пощастило менше. На знак подяки за героїзм у ході спецоперації місцеві чиновники вручили їм по пінці для гоління і шампуню. Наступна зупинка – туалетний папір. Спасибо большое благотворительной группе Гена Сандруся за бесплатне м'ясо і фарш. Обережно у бій вступають бойові російські відьми. І ось уже перша магічна хвиля. Жінки не змогли залишитись осторонь, дивлячись на свавілля українських чарівниць. І створили власні загони Путіна. Тільки з дрібкою старого доброго похмілля. Іменем слов Месі. Еммануїл. Саваоф. Мы входим в состав боевой маги России, нас много человек. И когда мы увидели, что идет сброс в соцсетях, что украинские ведьмы делают различные ритуалы против наших солдат, мы решили объединиться и стали тоже помогать. Мы работали по картам, мы работали по фотографиям. Поэтому, вот, скорее всего, с первого дня мы уже и работаем на победу, на помощь нашим бойцам. Втім, із щойно створених загонів путінських відьом вже встигла втекти одна зірка екранної магії. Виходьте в окно, що ви хочете? Щоб вони курили! Так а я при чому тут? Це моя магія!
Маги? Какие маги? Что происходит? Почевидь, навіть у спецпідрозділі чарівниць не змогли захиститись від дезертирства. А халай-махалай пробували? Буде тобі враже, так як відьма скаже. Тим часом шаманські війська Путіна знову погрожують Заходу жорстокою розправою з технікою. На кожен сучасний леопард знайдеться власна коробка із сірниками. Тремти нато, злі бабусі кістками ляжуть, щоб знищити танки. А, соскучились. А ми к вам обращаємося з дуже важливою темою. Сьогодні натовські леопарди попали на Україну. І нам є що відповісти по цьому поводу. Поздравляємо з Масленицею. І по традиції пропонуємо зжечь одне дуже страшне чучело. Старина Джо, любая ваша кошка, типа леопарда, для нас все равно, что домашняя мурка. А теперь смотрите, что будет с вашими танками на нашей земле. Гори, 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 ясно. Чтобы не погасло. Навіть територію від сміття на фоні не прибрали. Так були зайняті втіленням свого хитромудрого плану. Є. Просто на це посмотрите. Штурмують сухі мізки росіян не лише магічні гуру та путінські шамани, а й блогери. Відому зірочку Ельвіру, яку ненавидять українці та ліберали, усе так само не кличуть на пропагандистські шоу. Тому вона вирішила бомбити телеглядачів на просторах Ютубу. Перший випуск про найбільш наболіле. Чому США влаштували землетрус на кордоні Туреччини та Сирії? Да, вы меня слышали, действительно, со времен холодной войны у США есть геофизическое оружие, а именно машина для создания землетрясений. Впервые они ее опробовали в 2021 году на Гаити, унеся сотни жизней мирного населения. Это достаточно по-американски. Скориставшись ворожою технікою для пошуку фактів, Ельвіра веде контрпропаганду на продажному ресурсі загниваючого Заходу і доводить, чому США такі погані. Утім, куди ж без самореклами? Недовго думаючи, блогерка переходить до найголовнішого питання – свого заміжжя. Зараз буде чисто економічний момент. Ну на кой-то я ж получала 5 років от эту книжку. Вам надо? І мені не надо. А кому надо-то? Матері моїй. Говорить, що з цією книжкою мене точно замуж візьмуть, тому що я там не аби яка декламірована. Ну і немного формальності, які так не люблять мужчини. Зачем жениться? Нормально же живем. Незважаючи на оголошення Стаса, як просто про смерть своєї медійної кар'єри, російський блогінг знову встає з колін. Орендодатель, в квартирі которого ми проживаємо на протяжении 2 лет, узнав о том, что я проросійський блогер, написал мне огромное сообщение, где попросил выселиться меня и мою семью в течение 7 дней. Дитяче свято на Росії могло завершитись екскурсією в СІЗО. Адже малеча танцювала не під офіцери Газманова. І навіть не під родину мать у виконанні Лєпса, а під стару добру українську Вірку Сердючку. Ще не вмерла Україна, хором кричали орківські чада. Та й аніматори, до слова, святкували в костюмах Хагі-Вагі, теж заборонених верев. ФСБ все одно, де і з ким росіяни гарцюють під Сердючку. В будь-якому випадку сядуть усі. Russia,
З вами був я, Олег Булах, і мемарня на Апостроф ТВ. Донатьте на ЗСУ і пам'ятайте, росіяни як депозит. Чим більше покласти, тим спокійніше майбутнє. До зустрічі!